У 1997 році Україна підписала закон про ратифікацію Європейської хартії місцевого самоврядування. Саме реформа децентралізації, яка вважається найбільш визначальною з часів української незалежності, є логічним продовженням підписання цього закону. Зараз ми говоримо о децентралізації як об зміні адміністративно-територіальної системы власти в Украине. Это не вся децентрализация, это касается именно перераспределения полномочий и системы управления финансами. Одним із основних мотивів децентралізації є кращі перспективи місцевого розвитку. Зараз таке відбувається і в Україні. Если так пробежаться по основным положениям закона, чтобы не вдаваться в пункты и параграфы, то речь идет о том, что основные полномочия и финансовые ресурсы передаются из управления уровня Кабмин, областная государственная администрация, районная администрация на базовый уровень местного самоуправления. Это сельские и поселковые советы. То есть, если сегодня, на сегодняшний день сельский и поселковый совет не имеет в своих полномочиях управления теми же школами, объектами медицины, но на территории этих населенных пунктов и советов формируются основные доходы для бюджетов, то эта ситуация законом уравновешивается. Поселковые и сельские советы получают в свое управление школы, детские сады, медицинские учреждения, они получают в свои бюджеты основную часть налоговых поступлений, в частности, подоходного налога, или, как он называется правильно, ПДФО, в доле 60% от общего его поступления. То есть они получают и объекты, которыми можно управлять, и финансовые ресурсы, за счет которых можно управлять. То есть в одних руках сосредотачиваются и полномочия, и ресурсы. Біловодська об'єднана територіальна громада найбільша по площі на Луганщині. Біловодська об'єднана територіальна громада образувалась в прошлом году. 29 октября прошлого года пройшли вибори в об'єднану територіальну громаду. Желання прийняти участие в житті Біловодської об'єднаної територіальної громади об'явили всі на той момент сільські совети. У нас їх 13. И 29 октября прошли выборы, в которых, смотрите, в принципе, была сформирована Беловодская объединенная территориальная громада. В громаде функционируют 11 общеобразовательных учебных заведений, 10 дошкольных учебных заведений. Смотрите, и мы пытаемся уже за этот период, который мы начали работать, буквально почти год, привлекать не только свои средства, но и средства благотворительных фондов. Так, например, в этом году мы уже начали работать Зельковский детский садик, Бараньковский детский садик. Планируем к началу октября запустить в Литвиновке детский садик и заканчиваем ремонт садика номер 4 поселка Беловодск. Дитсадочку «Берізка» у селі Новодеркул капітально відремонтована покрівля, встановлені нові металопластикові вікна та двері. Програма була на підтримку дітей-переселенців і потрібно було створити нову групу. Була створена нова група, де тепер в дошкільному закладі у нас перебуває 68 дітей. Обслуговується 5 сіл – Данилівка, Третьяковка, Деркул, Огородня та Первомайка. Було перекрито повністю дах, капітальний ремонт проведено. Всі вікна в дошкільному закладі, не лише там, де нова група, а повністю в усьому дошкільному закладі було вставлено, замінено на металопластикові. Всі вхідні двері було замінено на металопластикові. Було створено новий санвузол, було створено кімната для миття посуду, спальна кімната та групова кімната обладнані. Завезено обладнання, іграшки, постільна білизна. Все для того, щоб діти могли перебувати в дошкільному закладі. В Україні протягом року відкрили понад 90 нових центрів надання адмінпослуг. Наприклад, Біловодський центр обслуговує більше 80 тисяч громадян. Серед них 45 тисяч – це внутрішньо переміщені особи. Наш ЦНАП
існує давно, ще з 2013 року був створений ще при Білоцькій районній державній адміністрації для обслуговування населення всього району. При створенні ОТГ наш ЦНАП було передано до ОТГ, і так само він обслуговує ту ж саму кількість населення. Для нашого ЦНАПа було зроблене велике діло, а саме відремонтовано архівне приміщення, тобто зроблено капітальний ремонт, придбано обладнання, меблі, стелажі, комп'ютерна техніка. Приобрели собі електронну чергу, зручні дивани для зони очікування, інформаційний бокс. Ще одною нашою такою тихою радістю, не знаю як назвати, є створення віддалених робочих місць на базі старостинських округів. Через ЦНАП надається на сьогоднішній день 130 послуг з 1 вересня. До 1 вересня надавалось 107 послуг. Це реєстрація місця проживання, реєстрація бізнесу нерухомості, послуги, пов'язані з житлово-комунальним господарством. З 1 вересня до нас додавались послуги соціального напрямку, це і субсидії, і оформлення статусу багатодітний, і оформлення статусу чорнобильця, ну все, що пов'язано з управлінням соціального захисту населення. Реформа децентралізації сьогодні в Україні набирає силу. Мы очень много делегаций отправляли в Польшу и сами детально прорабатывали польский опыт. Не все так просто происходило и в Польше. Любой поляк вам расскажет, что потом происходили еще очень многие доработки этой реформы. И в течение 10 лет и даже сейчас у них происходит корректировка в данном вопросе и корректировка в системе управления территориями. Как по мне, так наиболее жизнеспособными будут громады, которые, ну, позвольте за такое слово, выстраданы, которые сами определяли свою модель, прошли через, может быть, противодействие на районном уровне, но сознательно через крик, споры, шум, разные варианты пришли к тому решению, которое поддержали люди. Это осознанное решение, и оно обязательно должно быть успешным. По крайней мере, успешнее того, которое навязано кем-то свыше. Від початку впровадження в Україні реформи децентралізації суттєво змінилася філософія формування та використання фінансових ресурсів місцевого самоврядування. Українські громадяни отримали можливість самі обирати собі авторитетну місцеву владу. Саме реформа децентралізації дасть шанс людям у різних містах і селах самим творити своє майбутнє.